Шановні мешканці Білої Церкви, увага! Маю для вас важливу інформацію. З 6 ранку 30 травня по 18 годину 31 травня в місті Біла Церква буде проводитись планова промивка всіх водопровідних мереж міста. Рекомендую вам зробити запас питної води заздалегідь та не забувати перекривати водопровідні крани. Якщо у вас виникнуть питання щодо якості води після промивки, прошу невідкладно телефонувати за номером 30 11 11. Дякую за увагу.